Сядьте також сюди. Першого заступника. Покажу, знімайте. Ключі, ключі. Вона така мутна тут. Наш український народ пишається милозвучними піснями, які джерельною водою струменять почуття радості, смутку, гумору і любові. І правду кажуть, що нашому нема переводу. Хай пісня єднає коріння святе. Дай Боже нам віру у братню згоду на довгі роки, на вічні віки. Зустрічайте дитячий фольклорний колектив у Стрілецької дитячої премії імені Ігоря Стравінського, камерний оркестр Табіле Волинської обласної філармонії. Хай поправить мікрофон. Поїхали. Валь. Бо я думаю, вже місце тримають для когось. Там Вера, тому вона три дні є. Thank you.
Фредерік Шопен. Вальс до дієс мінор. Едуард Ельгар. Серенада, перша частина.
французький композитор Сен-Пре. Концерт для сопрано і оркестру виконує солістка Ірина Малашевська. Да и ревера. Thank you.
Малашевська. Хлопайте не Малашевський, а Сонтрек. Малашевська дуже там була. Доброго оригіналу. Доброго оригіналу, доброго оригіналу. Джоакіно Россіні. Галоп з опери «Вільгельм Тель». Завтра ми вибирали собі. Як воно таке? Як це воно?
вже училище визнано. Було два училища, стало одне. Фантазія на теми українських народних пісень. Аранжування Юрія Максименка. Вона буде більше. Нас через місяць вже вона буде на 2 метри довг. Ширше.
українська народна пісня «Дощик» співає Ірина Малашевська. Ігор Стравінський. Три п'єси для кларнета. Соло виконує артист оркестру Олег Клейзун. Аж зашкалює. Де там треба все, внизу вона проводить. Дай-ка просто.
Український танок виконує камерний оркестр Кантабіле Волинської обласної філармонії. Thank you.
Чаплініана. Музика Чарлі Чапліна до кінофільмів «Вогні рампи», «Вогні великого міста», «Нові часи». Класно. Чарлі Чаплін. А ви не знали, що він композитор? А я знаю. Я Максим покинув сьогодні. Зробіть хоч що-небудь. Дивись, ніколи не зробив. Насименка сива голова. Насименка пустичні, що може бути. Ну, а хто ж ще грати? Скільки музики є краще в Україні?
тільки Володимир ще одягає. Антонін Дворжак. Слов'янський танець. Thank you.
Кримський. Танець візників та конюхів з балету «Петрушка». Волинської обласної філармонії. Солісти Ірина Малашевська. Олег Клейзун. Диригент, заслужений працівник культури України Юрій Максименко. Молодці! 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 Ольга Савчук. Наш концерт завершено. Ми дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. На все добре вам.